Юрій Бойко – переселенець з Донбасу. За його словами, у Хмельницькому мешкає 5 років. Старі дерева потрібно обрізати, каже Юрій. Видно по деревам, що їм уже доволі немало років. Це по-перше. По-друге, видно усі ці нарости. Це правильно. Старі забрати, нові посадити, омолодити парки і взагалі прибрати цю аварійну ситуацію, котра непомітно, але реально складається. Визначити, які дерева потрібно обрізати, мають спеціалісти, вважає хмельничанка Людмила. Таке обрізання. Але я думаю, що то цим займаються спеціалісти, це ж не просто так. Але дерев жалко. Дерева поряд з приватним сектором мікрорайону Гречани обрізали виключно у цілях безпеки відвідувачів парку, говорить під час перевірки екологів директор комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницького Олександр Бондарчук. Вибрали ми цю територію з огляду на безпеку людей, бо тому що тут в цьому місці сходяться три основних доріжки. Це одна велосипедна і дві пішохідних. Велика небезпека цих дерев була в тому, що великі гілки надвисали над пішохідними і над велосипедними доріжками. Вік цих тополів від 60 до 70 років, додає Олександр Бондарчук. За словами директора комунального підприємства, омолодження цих дерев проводилося з 2 по 15 грудня при плюсовій температурі. До екологічної інспекції звернулась мешканка Хмельницького із заявою про завдання шкоди деревам у парку у зв'язку з їх обрізанням, розповіла Суспільному начальник відділу взаємодії з громадськістю обласної екологічної інспекції Наталія Сологуб. Позапланова перевірка була комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницьке. Перевірка триває 10 днів. У нас сьогодні перший день, переглянемо всі бумаги, які нам дали, охоронні зобов'язання надали, положення надали, статут підприємства. За словами Романа Тройчука, перевірка виявила пошкодження дерев. Але про збитки, котрі могли бути завдані зеленим насадженням, можна говорити лише після закінчення перевірки. Пошкодження дерев породи тополя в кількості 20 штук, пошкодження доступення, не припинення росту. Які дерева необхідно обрізати і наскільки, мають визначати спеціалісти, розповідає голова Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Вихід з цієї ситуації і знайти якусь золоту середину. Вона знайдена саме тим, що робиться оця обрізка дерев, і, як називається, омолодження. Звісно, що воно має бути з погодженням відповідних всіх контролюючих органів, планово, розуміти, що де має проводитися яка робота, який результат буде отриманий. Звісно, що для самого дерева то не є добре. Але я дивився, спостерігав, і після обрізки цих дерев дійсно вони відновлюються, дійсно вони виконують свою функцію як поглинання парникових газів. Парк імені Михайла Чекмана у Хмельницькому має площу 55 гектарів, каже Олександр Бондарчук. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.